Аромати їх інколи недооцінюють, а вони несуть значущу інформацію і володіють різноманітними властивостями. Сьогодні ми будемо говорити про методи застосування саме ефірних олійок, які, зокрема, можуть навіть покращити стосунки між чоловіком та жінкою. А допоможе нам у цьому наша ранкова гостя. Вітайте у студії, аромопсихолог Тетяна Хрещук. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Тема стосунків між чоловіком та жінкою, між хлопцем та дівчиною завжди актуальна. Є багато там варіантів, розмов про те, як аналізувати, як дивитися на свої стосунки. І завжди це цікаво робити. За допомогою ефірних олійок, аромопсихології, це теж можна зробити? Так, ефірні олії і аромопсихологія, різні методи використання можуть перш за все дати розуміння. Тобто ми завжди починаємо з діагностики, так? Виявити, а що відбувається і чому відбувається. В цьому нам допомагають ось такі психологічні ефірні карти. Тобто це йде зображення ефірних олій і інформація. Тобто, чи це енергія і радість, чи це границі, чи це прийняття себе як жінки. І через аромоконсультацію ми можемо дати запит. Зокрема, яка моя місія в сім'ї? Яка місія чоловіка в сім'ї? Яка загальна місія в сім'ї? І цікаво, ось вже з досвіду консультування, коли я робила такі розклади там в своїй сім'ї, робила клієнтам, коли йде там перегукування. Ну, наприклад, в жінки як місія, те, над чим вона, не хочеться говорити, працює, ну, тобто те, що вона розвиває в собі. Це ранимість або відчуття беззахисності. Тобто вона з цієї ранимості йде у впевненість. І саме через свого чоловіка, завдяки тому, що він нажимає на ту таку от кнопочку, у неї проявляється. Тобто вона може бути там шикарна бізнес-леді і впевнена на роботі, але вдома він їй зробив якісь зауваження, і тут вона раз, і ця ранимість в неї таким чином переходить у впевненість. Таку діагностику потрібно робити, коли ми інтуїтивно, неінтуїтивно відчуваємо, що у нас є якась проблема в стосунках, в сім'ї, не в сім'ї, чи немає різниці. Взагалі, можемо ми навіть не знати про те, що щось не так, і от за допомогою діагностики зрозуміти, що щось таке потрібно робити і змінювати. А тут може бути двояко. Тобто цей варіант, що я розповідала за місію сім'ї, тобто це взагалі, ось, чи молода пара, так, навіть просто зустрічаються, чи є сім'я, заради інформації. Або коли, наприклад, от є якісь порушення стосунків, сварки, от тоді можна зробити, наприклад, теж місію сім'ї, зрозуміти, про що це, або зробити консультацію, що мені дзеркалить чоловік. Таким чином подивитися, і сама велика перевага, тобто ми не лише дізнаємось, а потім створюються суміші з ефірних олій, і якщо ми ними будемо користуватися 21 день, то наші сильні сторони будуть трансформувати ось ці мінуси, тобто діє на кількох рівнях, на рівні усвідомлення, ми вже розуміємо, ага, або там, наприклад, чоловік допомагає мені прийняти себе як жінку, теж таке буває, бо навіть як жінки жаліються, він мене не хоче, він мене не любить, а задаєш запитання, а ти себе любиш? Ти себе приймаєш як жінку, і в очах відразу видно, що це актуальне для неї питання. Ось. І потім, наносячи ці суміші, стосунки налагоджуються. Тобто це в поєднанні. Спочатку ми використовуємо карти, так, а згодом ми ніби метод лікування, так, якщо можна так назвати, обираєте олійку, яка от потрібна для налагодження ситуації. Це відразу після консультації, опираючись там, тобто, от, наприклад, так, що мені дзеркалить чоловік, ми потім уточнюємо, а які мої якості допоможуть мені цей урок пройти. А що мені заважає? Ну, до прикладу, якості, може бути, які допоможуть, це гармонійне спілкування, відчуття границь, тобто те, що я відчуваю границі свої і інші, мені допоможуть в цьому. А заважають мені моя низька самоцінність. І ми ось з цієї інформації з 4-5 ефірних олій робимо суміш, і вже клієнти користуються 3 тижні, наносячи на себе, воно вбудовується в наші тонкі тіла, це вже теж науково доведені, якби так, ось факти, діє, що так. Воно є так. І вже з досвіду буквально буває там на 2-3 день, як жінки, які хотіли себе показати, ну от в силу життєвих навіть обставин, що вона така сильна, вона така мужня, і мені пишуть, а як таке може бути, я плакала на роботі. Тобто вони проявляють свою жіночність, будучи такими, якими вони є. Але це й потрібно для них, для того, аби вони почували себе здорово. Так. Це можна якось швидко, наприклад, показати? Я не знаю, навіть мені зараз витягнути якусь карту і щось, чи це потребує якогось, можливо, більш глибшого осмислення, так?
Не камери, які знімають, чи ні? Для того, щоб це було дієво, все-таки на консультації спочатку півгодини ми спілкуємось орієнтовно, тобто збирається анамнез. Яка ваша думка? Тобто, а як, а що, чому? Ніби ми піднімаємо на поверхню ці всі запитання, так? Потім іде якби спілкування через психологічні ефірні карти, навіть за бажанням клієнта проводимо медитацію, де воно почалось. І буває, що невпевненість в людини, якій 50, закладена в 5 рочків, там 6 рочків, тобто навіть на рівні таких трансформацій. Тобто, для того, щоб показати в повній мірі, ну нам потрібно як мінімум годину, і все-таки мені здається, що це особисте. Карту дня, звісно, ви можете потримати собі, що вам сьогодні найбільше актуальне, можете навіть задати запит, оскільки ми говоримо про стосунки, так, з чоловіками. В стосунках з чоловіками, яка ваша частинка, якість є найбільш актуальною? Актуальною, хорошою чи поганою, чи так не можна? А там є плюс і мінус, тобто ми завжди зосереджуємося, якщо одна карта на плюс, але можливо там і мінус буде теж щось нам підказувати. Але це в жодному разі ніяке не ворожіння. Це ми інтуїтивно відчуваємо свою карту, так? Так, так. І ще деякі карти потребують уточнень. Візьміть собі ще уточнення. Уточнення? Теж будь-що є. Так, так. Ефірні психологічні карти – це зображення просто, щоб не… Ми можемо так само витягнути будь-яку ефірну олію, трактувати інформацію без карт. Тобто там іде просто інформація нанесена. От у вас іде дві карти, так? Угу. Ялиця – перша карта, і друга карта – олійка фенхелю. Ага, тобто, ялиця, що вам… Так? Це ялиця, піхта. Що вам передалося, якби, що у вас от вже такі напрацьовані були якості по фенхелю, те, що ви відкриті до всього нового, що входить в ваше життя. Тобто це непогано. Це дуже добре, але якщо фенхель в мінусі, от подивитися, це друга ваша карта, є акцент. Так, так, так. Друга. Ось ця. Ось ця, так. Якщо подивитися все-таки так ширше, то, можливо, певні якісь образи на осіб протилежної статі. В минулому. І в минулому, так. Що може накладати якийсь відбиток в стосунку якби, з теперішніми? Навіть дуже теж, наприклад, клієнтка, вона не сприймала чоловіків як таких от сила, захист. А нам медитація показала ситуація, коли їй було років там 17, вони їхали на таксі, і її хлопець попросив, щоб вона розрахувала за таксі. Ну, можливо, зараз не розумію, ну, якісь там форс-мажори в нього було чи ще, але це їй настільки заклалось, їй зараз вже там за 40. Так, а цей момент накладає ніби таку як пилину невеличку, яку ми не бачимо і забули давно. Але в стосунках з чоловіками в повній мірі вона не може якби приймати і відчувати такий їхній захист. Тема досить така велика, її обговорити зараз неможливо, але я хочу от усього потрішечки. Архетип жінки. Так. Що це таке і для чого, можливо, кожній жінці потрібно от в себе це все пропускати і визначати? Насправді дуже багато різних підходів стосовно архетипів, хто виділяє 4 основних, ну, по-різному. Ну, от в аромапсихології ми виділяємо 7 архетипів жінки і 7 архетипів чоловіка. Для того, щоб теж через діагностику виявити, що нам закладено, от хто ми по своїй природі і наскільки відсотків зараз проявлено. В кількох словах, наприклад, у нас є жінка-хазяйка. Тобто, коли для неї комфортно підтримання домашнього затишку, там прибирання, приготування їжі, ось вона це робить в задоволенні, в неї буде перше, друге, третє компотик. І якби їй найбільш комфортно з чоловіком базиліком. Може, навіть вам от... Тобто це така домінанта. Можуть бути всі присутні, але один буде вони домінувати? Всі. Вони присутні всі, але, наприклад, провідними є перших 3. І відповідно, тут дуже важливо, ось це в нас жінка-хазяйка, в нас більше часу ми на заходах, я даю дівчатам, дуже люблю, щоб від зворотнього. Вона така господиня, любить домашній затишок. Так, і в неї теж такий чоловік, базилік, який для нього головне робити своїми руками, в них може бути фермерське господарство, він може мати бізнес, але теж в сфері будівництва, ну от щось таке, знаєте, енергетично важке. Тобто. А якщо архетип, ось справді ми зрозуміли, що от господиня, як ви кажете, хазяйка, а в реальному житті жінка навпаки, от в кар'єрі завантажена, робить зовсім не те, що от показує її архетип. Цей дисбаланс
якийсь баланс, його потрібно змінювати, щось робити? От таким чином це працює? От для чого це важливо саме, зараз повернусь до вашого запитання, але перш за все, це щоб була взаємодія, гармонія між чоловіком і жінкою. Так? Тобто ми дивимося архетипи, як вибудовані в жінки через ефірні олії і в чоловіка, де в них співпадіння, а де просідання. І саме про ці моменти непорозуміння жінки озвучують перед тим, як ми діагностуємо. Тобто, ну, а в цьому моменті ми не розуміємо один одному, і в нас іде підтвердження. Стосовно того, що якщо в неї на першому місці хазяйка, а вона ось бізнес-леді, отут іде дуже багато якраз питань, коли ми, не знаючи, що притаманне нам, на жаль, в суспільстві через виховання, через якісь навіяні моменти, не завжди ми йдемо своєю дорогою. От аромапсихологія, вона допомагає нас повернутися до себе. Чути себе, прислухатися себе. І теж от була клієнтка, яка ну, дуже чудово готує, всякі зефірки, ну, просто мега в різному напрямку, а й в неї попадаєш, в неї цей архетип почули на п'ятому місці. Я її запитую, а чому, ну, чому так, про що це для тебе? Мама говорила, що так потрібно. А в неї на другому місці ефірна олія герані. Герань – це олія ділової жінки. Це ось якраз про реалізацію себе, своїх ділових якостей. Це теж архетип, так? Ділова? Так, як ділова жінка. А в неї він на другому місці мало проявлений, бо їй кажуть, не лізь, не висовуйся, це не для тебе. Тобто, насправді... Ось насправді, якби усвідомлюючи, знову ж таки, перш за все на рівні усвідомості, а хто я? Це ми щойно обговорили два архетипи, так? Це так. Хазяйка і ділова жінка. Які ще є? Ще у нас є жінка-мама, тобто ефірна олія лаванди у нас це прояв материнства, причому теж мама буває різна, мама буває, яка просто доглядає, як мама-хазяйка, так, мама, яка грається, різні аспекти материнства. Такий потужний, я б сказала. Всі ефірні олії, так, вони є надзвичайно концентровані. А як визначити, яка моя олійка, відповідно, який у мене архетип? Це проводиться діагностика в загальному, знову ж таки, тут ми ось так, воно буде дуже ситуативно. Раніше, наприклад, теж можна було робити, пропонувалось, наскільки подобається або не подобається вибирати. Але тут є теж два таких моменти. Якщо вам подобається, це може бути ваше, або вам цього дуже бракує. Ось. І чому от з чоловіками це важливо? Ну, наприклад, якщо там жінка-хазяйка, а чоловік у неї ялівець, і ялівець – це такий дворянин, це керівник там країни. І ну, потрібно, щоб дружина супроводжувала на різні заходи, так? Щоб там от йому таку базу, простір створювала. Це у нас шавлія. То жінка-хазяйка, їй буде дуже важко в парі з таким чоловіком імпозантним, який постійно має бути на виду. Подобається. А що тоді робити? А можна через суміші ефірних олій теж збалансувати ці моменти між жінкою і чоловіком. От шавлія – це жінка-натхнениця, це творча жінка, це муза, королева свого короля. І коли, перш за все, ми розуміємо, а чому чоловік так себе веде, а чому він жаліється, що там вдома не затишно, так? Або чому він хоче повечеряти більше в ресторані, а тут жінка йому наготувала, жінка-господиня, а для нього важливо десь вийти в світ, він такий легкий, він десь хоче поїхати, десь, ну, постійно якісь зміни, щось йому потрібно, тут йому скучно. Тобто ці моменти нам допомагають усвідомити, і оскільки жінки, вони легше ось так можуть адаптуватися, то ми пропонуємо суміш ефірних олій, тобто, що жінці в собі треба проявити більше, щоб згармонізувати стосунки саме з чоловіком. От така хитрість, яка насправді буде дієвою для двох і покращить стосунки. Так, і це з одного боку хитрість, але мені найбільше імпонує, що ми опираємося на те, що закладено природою. Тому що якщо ми беремо парфум, будь-який, так, з мас-маркету, навіть якісний, але там пише, оце попшипай, ти будеш сексуальною, а тут ти будеш діловою. Тобто ми беремо чужу маску, одягаємо на себе. Коли ж ми діагностуємо і дивимося, ага, а для мене найбільш актуально моє ось це і це, і ми просто проявляємо себе. Якщо говорити про стосунки, мені здається, що у нас, особливо у жінок, є така проблема, що ми так, от ви її озвучували раніше, не вміємо любити себе, не зовсім розуміємо, що таке любити себе. А якщо ми себе не любимо, то оточуючи, та чого там оточуючи, говоримо про найближчих. Чоловік, хлопець теж буде свою любов не так проявляти, як би хотілося, не любити так, як нам би хотілося. От чи ефірні олійки тут здатні допомогти? У нас є навіть олія, як афірмація якої звучить «Я люблю себе і інших людей».
Це жасмин? Це жасмин, так. Це ефірна олія жасмину. І в декого, на жаль, буває, коли прослуховуються всі 24 ефірних олії, і крайній мінус ми вибираємо, що найбільше просідає. Буває жасмин, саме в жінок. І відповідно тоді вона взаємодіє з цією ефірною олією, вона там певні теж техніки виконує по наповненню себе, але навіть по тим менеджменту, щоб таку сімейному, так, мінімально, ось якщо ми в плануванні будемо звертати увагу собі, сім'ї і людям, якщо ми кожного дня будемо принаймні 5 хвилин щось собі робити, якщо ми дозволимо собі там не бігти на роботу, а пройтися, дивлячись там на гарні хмаринки або сніг, якщо ми дозволимо собі придбати навіть ефірну олію жасмину, щоб нею насолодитись. Коли, наприклад, був у мене там вибір, я дитині там чи риб'ячий жир, чи ефірну олію. Ага, потім ні, я теж себе маю наповнити. Тому що, знаєте, теж от я багато там з мамами працювала, різні заходи для них проводила, тренінги, і от часто там особливо молода мама віддає всю себе там чоловіку, дітям. Але коли виснажена жінка, коли виснажена мама, то нічого доброго з цього немає. Тобто чоловіку теж потрібна наповнена жінка. І такі як рекомендації теж, що потрібно піклуватися про себе. Потрібно піклуватися про себе самій. Потрібно піклуватися про себе самі кожного дня. Це не значить, що ми ні на кого не надіємося, і ми такі ось бідні, нещасні, ми самі тільки про себе піклуємось. Проте, коли ми починаємо піклуватися про себе самі, інші це бачать і починають якби собі ще це проявляти. Такі прості речі, знаєте, але ми так часто та й постійно про це все забуваємо, а потім не розуміємо, звідки всі непорозуміння у нашому житті. Якщо говорити про тему стосунків, ми говорили чоловік-дружина, а якщо говорити про самісінький початок, у нас хлопець-дівчина, у нас лише все от такий квітково-цукерковий період, все розпочинається. Чи тут можуть нам теж олійки допомогти? Бо інколи там хтось руйнує, не розпочавши, бо десь в якийсь конфлікт. Або ж навпаки, нам здається, що так повинно бути, і в результаті не в ті стосунки, які хочемо, входимо, і це теж має неприємні наслідки. Чи тут можна якось проаналізувати? Ось тут навіть до того, от є, наприклад, дівчина, так, яка ще не в стосунках. Так. Ось ми можемо проводити цю діагностику запаховий код любові просто для неї, щоб вона, перш за все, зрозуміла, а хто я? І відповідно до того, якби ми проводимо паралелі. Ага, якщо ти жінка іланг, що ти маєш проявляти себе, світити, бути яскравою, то відповідно для тебе найкраще, щоб чоловік був там як лимон або евкаліпт, які, це знаєте, от іланг, це навіть як співачки такі медійні, дівчата, жінки такі, ух, правда? А для них має бути той, хто її в таких рамках позитивних буде тримати, хто буде приймати те, що вона не буде там пиріжки зранку до вечора смажити, а все ж таки буде давати їй більше цієї свободи. І знову ж таки, які різні у нас там рекомендації, марафони, там як вийти замуж за мільйонера і так далі. Тут там вмикаються моменти певні маніпуляції, тобто, щоб бути там з таким-то чоловіком, так, або щоб зробити там чоловіка мільйонером. Але якщо чоловік не через бізнес може ці мільйони заробити, а малюючи картини, бо він інший. Тут нам дається знову ж таки пізнання себе, розуміння того, який партнер для нас найкращий. І якщо виникають, оце я тему зеркал сьогодні говорила, так, якісь конфлікти, можна подивитися, що мені зеркалить чоловік. Це можемо ми і так спостерігати без карт, але теж важливий момент, якщо людина інша поводить себе, і ми це негативно сприймаємо, тобто це якась наша риса, це є в нас. Якщо ж інша людина поводить себе негативно, але нам все рівно байдуже, ну, щось він там накричав, а ми все рівно це не сприймаємо. Ситуація якась навчальна для нас, проте в нас цього немає. Це йдеться про близьких? Це йдеться про чоловіка, про дружину? Чи це може бути, не знаю, колега, друг? Це в загальному. Тобто якщо нас зачіпає, то це наша риса. То так, це є щось в нас, яке ми там десь подавлюємо. Так? От ми би і хотіли на когось крикнути, би проявити себе, але ж нам суспільні норми не дають цього зробити, умовно кажучи.
Це так круто і цікаво аналізувати, тим більше зараз, коли стресів і так вистачає, і потрібно якось з ними боротися. Ще мене цікавить, не знаю, напередодні Дня Святого Валентина чи ні, така річ, як афродизіаки. Сьогодні про них можна чимало почитати інформації, у нас маркетинг працює гарно, реклама працює гарно. Чи дійсно ці олійки, ці парфуми, вони є корисними і дієвими, чи ні? Вони справді є корисними дієвими, знову ж таки, в залежності від того, як ми користуємось, що саме ми використовуємо. Ось ми з вами і розпочали з аромапсихології, тому що більшість ефірних олій, з якими ми сьогодні знайомились, вони є афродизіаками. І іланг-іланг, це якби номер один, там навіть як архетип говорили, там от і жінка-коханка, він допомагає проявляти гнучкість і показати себе. Тобто забрати сором'язливість, так, а більше такої енергії подати. Ось. Проте, знаєте, буває, жінка нанесла на себе іланг, одружена жінка пішла на роботу, а чоловіки починають агресивно себе поводити. Є нерозуміння, чому? Вона їм починає подобатися як жінка, а вони то знають, що вона одружена. І ось це ніби в них таке на рівні цього розчарування іде на підсвідомості агресивна поведінка до неї. І це може стосуватись не лише ефірних олійок, а навіть тих парфумів, які ми купуємо просто в мас-маркеті. І там вже якісь є от такі вкраплення. І це теж може якось так провокувати, не так би як хотілося, чи ні? Точно я сказати не можу, оскільки я не вивчала там, але якщо додані ефірні олії, бо ми говоримо за натуральні ефірні олії, які несуть, от кожна з них, так, несе яку інформацію. Але теоретично це я припускаю, що так, адже якщо додали, так, яка має бути дія, бо ще як цікаво розповідали дівчата, там порадили ароматизер з ілангом, романтичний вечір, чоловік заснув. Другий вечір, жінка дзвонить, уявляєте, тобто все, романтика, все. Якщо перевантажена нервова система, якщо там чоловік на роботі, він втомлений, то спочатку це нормальна дія, що просто тіло для того, щоб акумулювати свої сили, що воно може діяти як розслабляючи. Справді там чоловік може і заснути, але вже потім за певний період, ось, тобто воно вже допомагає як афродизіаки, тобто навіть коли жінка наносить на себе, то в неї і на рівні гормонального фону там от виробляється такі на тонкому рівні, і чоловік це відчуває. Тобто жінка стає привабливішою, перш за все, більш для себе і тим самим, і для чоловіків, от про те, що ви говорили, так? І олійка шаврі – це прийняття себе як жінки. Оця тобто шавлієта. Все ж таки воно діє от на такому особистісному, і вже ми самостійно змінюємо ситуацію на якісь чудодійні, так, засоби. Так, воно засоби... просто нам допомагає. А засоби можуть бути різні. Ефірні олії. У нас тут суміш, наприклад, для аромамасажа, де теж можна робити. І чим, за що я люблю ефірні олії? За їх багатофункціональність. Тобто, що чоловік робить жінці масаж, всіх ароматерапія, і йде теж таке наповнення, релаксація, розслаблення. Так. Ми можемо той же жасмин використати. Тут у нас є теж, от як на водисі, таке розпилення, що можна нанести собі як парфумчик, чи в кімнату, чи на себе. І я вам дуже вдячна за те, що ви мене запросили на ефір саме на цю тему. Тут буде більше прослуховуватись, якщо нанести. Хочете, можете собі любові додати. Шкода, що камери не передають, от потрібно якось допрацювати, правда, цей аспект? Дуже приємний. Ще я дивлюся, от на вас є такий красивий кулон, прикраса, я так розумію, що прикраса теж особлива. Прикраса теж особлива, це аромакулон, куди ми накапуємо ефірні олії, там їх може бути, ось, тут є така малесенька отвір, куди ми... спеціальною пепеточкою заливаємо ефірні олії, є більш відкриті, коли воно більше таке йде випаровування, є більш закриті, і воно діє на рівні і аромапсихології, і ароматерапії. Тобто, коли ви йдете десь в громадські місця, і якби, щоб убезпечити себе, або додати собі, знову ж таки, цієї впевненості, так, чи розкутості, то ви можете собі додати інформацію. А оце, що я вам починала дякувати за ефір, що в мене вже було в місяць ідеї, я пригадала, що є така форма парфумів, як тверді парфуми. Я знайшла рецепт, у мене були всі компоненти, і вчора ввечері думаю, ну я мушу це зробити перед ефіром. Це твердий такий от парфумчик, можете теж пальчиком собі отак взяти і нанести. Там просто ефірна олія жасмину, але вона настільки багатогранна, що вона розкривається різними нотками, солодкуватими. Так, тобто відразу якогось так чітко вираженого аромату немає. Ось, тобто дуже велика варіативність використання і арома ванни. В стосунках ще цікаво арома розчісування. І я потім навіть знайшла інформацію, що це такий древній
Ритуал, коли там сідає чоловік, перед ним сідає жінка, вона спиною відчуває його захист, підтримує опору, береться дерев'яний обов'язково гребінець, одна-дві капельки ефірних олій, знову ж таки вибираємо, а що ми хочемо туди закласти. І чоловік розчесує дружині волосся, якби ще от вкладаючи туди і інформацію ефірних олій, енергетику. Це теж гарно, як мама доці такий робить, ритуали, таке розчісування. Або навіть собі, якщо ми хочемо, сама така більш знайома ефірна олія, яку любить 99%, це, до речі, архетип дівчинки, апельсин. І це олійка енергії і радості, саме взимку. Вона мені найбільше сподобалася, я серйозно кажу, апельсини і так люблю, як фрукт. Так. А апельсин – це от робила я колись запаховий код жіночки, які вже там близько 60 років. Вона вийшла на перше місце апельсин. Вона мені через кілька днів говорить, каже, слухай, а я справді забула оцю свою рису. Ну, тобто, незалежно від віку, незалежно де ми працюємо, в якій сфері, проявляти дитячість. Знаєте, без оцих таких рамочок, обмежень, ти ось так маєш, а проявляти істину себе. Діти, вони такі, якими вони є. І вони найщасливіші цей період у нас. І ще наостанок у нас 14 лютого. Попереду, можливо, ви б щось порадили, як провести цей день, вечір по-особливому за допомогою тих самих олійок, якісь конкретно олійки порадили, бо ми можемо прийти і придбати, не думаючи, так, а воно в результаті там чоловік чи жінка заснуть. Але все ж хочеться чогось цікавішого. Стосовно цікавішого і придбати, хочеться, зазвичай, на початку наголошую на таких моментах, щоб використовувати лише натуральні ефірні олії, навіть коли ми це сьогодні говорили, і стандартизовані. Тому що є натуральні, але вони можуть бути навіть шкідливими у використанні, бо немає там співвідношення компонентів. Для наповнення, для радості апельсин універсально підійде всім. Навіть якщо чоловіки не полюбляють якісь інші аромати, апельсин – це такий безпроіграшний варіант. І коли ви включите оцю свою легкість апельсину, у вас точно все буде гаразд. Ефірна олія іланг-ілангу, знову ж таки, щоб бути впевненою, щоб бути розкутою. А пачулі – це хоча як архетип жіночий, але це й чоловічий афродизіак. Що теж він додає і чоловікам такої впевненості в собі. Евкаліпт теж він додає енергії, тобто коли нам потрібно такого тону собі ще отримати, от у нас тут по кольорах такі олійки жовтого кольору, ось евкаліпт я говорила, так? Тобто додати, це, до речі, найкращі коханці по архетипах, вони такі спортсмени, продюсери, які більше такі самі по собі, не в команді працюють, але такі показні чоловіки, які знають, що жінці сказати, як себе проявити. І можна міксувати, вибираючи найкращі мікси, там от фіолетова, жовтенька і зелена ефірна олія, тобто вони таким чином тут розміщені, що будуть цікаві такі комплементарні у вас аромати. Ой, насправді дуже цікаво, я дякую вам за те, що завітали, трішечки пояснили, я думаю, обов'язково наші глядачі і глядачки, кому буде цікаво, вони трішки більше заглибляться в цю тематику, адже вона справді може бути помічною так для сім'ї, для себе особисто, і це насправді дуже корисно. Дякую вам.